В ефірі програма «Громадський контроль». Мене звуть Яна Шершун. Нині говоримо про медичну реформу, контрактування, ну і як без нього коронавірус. З цього приводу спілкуємося з нашою гостею. Я рада вітати Єлизавета Біров. До нас завітала очільниця департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА. Добрий день. Добрий день. Давайте, напевно, розпочнемо з коронавірусу. Яка ситуація наразі і чи варто піддаватися паніці? Якщо говорити про коронавірус або про любу інфекційну хворобу, я думаю, дві речі потрібно тримати в рівновазі. Перша річ – це не відноситися до проблеми так злегка, тому що це дуже неправильно. Якщо є проблема, до неї треба відноситися серйозно, виважено, розробити план дій і заходів, щоб упередити ситуацію. А друге, саме важливе питання щодо інфекції – це, аби не була друга сторона медалі, не впасти в ажіотаж, не робити паніку, тому що немає більш гіршої справи, як коли є проблема, а всі починають панікувати. Наразі маємо ситуацію, запроваджений карантин, і от почалося. Десь в мережі це нагнітають. Чи все так погано, як десь можемо почути? Дивіться. Ми бачимо, що дуже жорсткі міри були прийняті в Китаю. На сьогодні це все спрацювало. Уже у них розібрані ті мобільні лікарні, хвороба пішла на спад, практично всі хворі виписуються. Маємо ситуацію в Італії. Там дуже швидкими темпами наростає кількість хворих, кількість контактних із коронавірусом. Я думаю, що у них зараз також прийняті настільки жорсткі міри, що вони так чи інакше за певний час справляться із цією проблемою. Тепер повернемося до України. За весь цей період, з моменту початку епідемії по коронавірусу, у нас всього-навсього один є хворий – це пацієнт в Чернівцях. Я маю сказати, що в Закарпаття ніби вже так пройшло свій тренінг, тому що ми вже мали такі випадки, коли на кордоні прикордонною службою були виявлені температурящі пасажири. І ми дійсно, згідно алгоритму, зробили всі заходи. Тобто цих двох температурящих ми ізолювали у боксові палати обласної інфекційної лікарні. А всіх контактних осіб ми поставили на консервацію до моменту готовності лабораторних показників. Це все зайняло 12 годин. За 12 годин стан тих двох пасажирів, які були в автобусі, покращився, у них упала температура, явища ОРВІ зменшилися, вони отримували лікування, а всі тобто ці двоє хворих і всі інші пасажири цього автобуса змогли далі подорожувати, тому що це були наші українські громадяни, але з різних областей України. І ще було в нас кілька таких випадків. Була одна дівчина, яка приїхала із Італії, і через кілька днів у неї почалася температура. Звісно, зразу в вогнищі почали працювати епідеміологи, вона була госпіталізована. Також аналіз був готовий у неї за трохи більше як 12, там було 17 годин, але аналіз був готовий, ми отримали негативний результат. Вона також з виздоровленням виписана додому. Тобто ми вже якось так тренінг трохи пройшли. Але, звичайно, ми всі дуже переживаємо, і охорона здоров'я, і цивільний захист, що, не дай Бог, щоб кількість у нас пацієнтів, які звертаються, збільшилася, або якийсь позитивний, якщо буде результат, як це вже в гострій такій ситуації спрацьовує, ми потому проводимо от такі тренінги, і в обласній інфекційній лікарні були проведені тренінги. А завтра у нас на пункті перетину Солотвину буде також проведений тренінг, розроблені нами ситуаційні задачі. І ми завтра побачимо, що як це буде працювати наживо, починаючи від прикордонної служби, митної
Нацполіції, охорони здоров'я і так далі. От коли людина звертається в якийсь медичний заклад, є симптоматика певна, тобто чи лікарі, як вони знають, що от бажано людину протестувати на наявність коронавірусу? Ну, перш за все, якщо звертається людина із якимись симптомами респіраторної хвороби, то ми збираємо анамнез. Якщо анамнез подорожей не вказує на то, що людина могла мати такий контакт, то, звичайно, ми робимо вірусологію, висівається якийсь там вірус грипу, парагрипу, РС-вірус або інший. І, звичайно, у нас немає навіть підстави думати про те, що вона може захворіти. Вже абсолютно інша справа, коли ми бачимо історію подорожей позитивно. Тобто вона приїхала десь із країни, де є зареєстровані випадки коронавірусу. Там уже збирається анамнез і оглядаються і оточуючі цієї людини. І, звичайно, всі ставляться на самообсервацію вони в домашніх умовах, а людину з явищами ОРВІ, в якої є позитивний анамнез щодо контакту із коронавірусом, вона, звичайно, госпіталізується, ця людина. Її відразу в інфекційну лікарню в Ужгороді везуть? В обласну інфекційну лікарню, але для того, щоб туди людину госпіталізувати, у нас задіяні 13 бригад швидкої допомоги, які також уже пройшли тренінги, які мають все оснащення, як захисний одяг, рукавички, окулярі і так далі. І вони вже госпіталізують, іменно ці бригади швидкої їх госпіталізують. Ну, забезпеченими і засобами дезінфекції, і самозахисту, але, звичайно, в недостатній наразі кількості. Якщо так планувати наперед, то ми вже подали інформацію і на Міністерство охорони здоров'я, що нам іще потрібні засоби самозахисту. І також наразі розглядається питання. Вчора було засідання і протиепідемічної комісії, і комісії ТПТНС, і там також було вирішено, що з резервного фонду області виділяться кошти, щоб забезпечити в повній мірі заклади охорони здоров'я цими засобами. Весь світ зосереджений якраз десь на проблемі коронавірусу. Так. І знаємо, що тепер у квітні має стартувати наступний етап медичної реформи. Чи не відсунеться десь на задній план от її старт? Хоча, я вже таки чула, що стартував ось цей другий етап просто от офіційно з квітня. Чекаємо. Ми все-таки надіємося, що це не буде перешкодою, щоб з 1 квітня стартував другий етап медичної реформи. Це дуже важливо, тому що заклади проробили дуже велику роботу в цьому напрямку. Національна служба здоров'я також зробила такі важливі кроки. Я не кажу, що все йшло спокійно, що не було ніяких збоїв. Я не говорю про те, що ми повністю задоволені тими тарифами, які Національна служба визначила для фінансування певних послуг. Але все рівно реформу потрібно починати. Звичайно, в ході реформи ми маємо міняти, і правила гри навіть ми маємо міняти. Ми не були до другого етапу реформи так підготовлені, як до першого етапу. Все-таки на перший етап реформи були виділені значні кошти, а наразі ніяких коштів підготовчих не було виділено. Тобто умови Національна служба здоров'я виклала до кожного пакету, по якому можуть заклади контрактуватися, але ніхто не питав заклади охорони здоров'я, що як вони підготовлені до цих умов. А умови досить такі жорсткі. А якщо рахувати, що впродовж, я навіть не скажу, що 10 років, а можу сказати сміло 10 річів, уже заклади мали недостатнє фінансування, вони не мали можливість оновлювати свою матеріально-технічну базу.
яка, ну, а це така важлива умова, певні засоби у закладах, то це є проблемою. Також то, що ми дуже пізно отримали інформацію про те, що які умови будуть до кожного пакету, ми і кадрово не змогли в достатній мірі підготуватися до цього. Тому що деякі пакети вимагають такі спеціальності, яких, наприклад, заклад охорони здоров'я не має. Він робить цю послугу і дотепер виконував заклад ці послуги, але не з такими жорсткими вимогами. Тобто, якщо б ми це скоріше знали, ми б могли краще підготуватися. І Національна служба здоров'я також не в кожному випадку готова до роботи. Були кілька разів збої в їхній електронній системі. І я думаю, що ми пройшли дуже важкий уже шлях. Ми майже вже на порозі 1 квітня. І відтермінування другого етапу реформи це би було неправильним. Щодо закладів, от чи є якась вже статистика, скільки наразі контрактовані? Ну, дивіться, наразі іще, ну, ми не маємо повної інформації, ми маємо кожен майже день оновлені дані. На сьогоднішній день 54 медичні заклади в Закарпаття, вони подали свої заявки, 284 заявок на контрактування. Із цих 54 закладів 44 – це є наші комунальні заклади. Ну, вчора якраз була інформація, що наша екстрена медична допомога, вона вже підписала договір. От. Є 114 пакетів зараз, які готуються до підписання договорів. Це у різних закладах охорони здоров'я. Також є такі пакети, які прийшлося закладам подавати повторно, тому що там, ну, не було якоїсь інформації, до прикладу, не підтягнула система ліцензію, або не підтягнула якийсь матеріально-технічний засіб, або там УЗД, рентген-апарат, ну щось там десь пішов збой. І тоді вони повторно уточнювальну інформацію дають. Звичайно, є у нас вже і відмови. От, є такі заклади, яким відмовили в контрактуванні певних послугах. Ну, це в основному стосується малих закладів. До прикладу, у нас ще є дільничні лікарні, і тільки трьом дільничним лікарням буде підписано контракт на стаціонарну допомогу, а інші будуть мати тільки амбулаторну. Це буде дуже таке, ну, проблематичне питання, тому що як в подальшому буде існування цих закладів, це вже тут власник має вирішувати долю цього закладу, що цей заклад буде функціонувати тільки як амбулаторно-поліклінічний заклад, чи вони будуть об'єднуватися з якимось іншим закладом, який, до прикладу, ну, більший є на території цієї. Тепер я вже навіть не хочу говорити про райони, тому що ми вже знаємо, що ще трохи часу, і ми вже тільки ОТГ будемо мати, і не буде прив'язки до районів. От. Тобто тут треба знаходити шляхи, і я думаю, якщо консолідуватися навколо вирішення цієї проблеми, то її можна вирішити. Що чекати пацієнтам із квітня 2020-го? Ну, пацієнтам, перш за все, потрібно вже тепер подумати про те, що вони мають укласти декларації з сімейними лікарями. Наразі по Закарпатській області тільки 75% населення уклало декларації. Пацієнт має порозуміти те, що з 1 квітня до спеціаліста в поліклініку або в стаціонар вони мають поступати тільки з направленням. Тільки кілька є випадків, коли без направлення можна поступати в стаціонар. Це психіатричні хворі, це діти, це при пологах можуть поступати наркозалежністю. От тільки ці інші мають мати направлення.
пацієнти мають порозуміти, що з 1 квітня є жорстко поставлене це питання. Якщо ти не маєш направлення, або ти не маєш договору підписаного, або ти просто не захотів піти до дільничного лікаря, в закладі за послугу ти маєш заплатити. І тут ти можеш скаржитися, не скаржитися. Правила для всіх. Рівні правила гри. Але в той же час є позитив. Тому що пацієнт, який йде на планове лікування чи обстеження, і він взяв направлення від сімейника, до прикладу, до хірурга, то він йде до хірурга в той заклад, який він собі вибрав. Тобто він хоче піти в Ужгород, в якусь лікарню, то він йде в Ужгород. Якщо він вибрав Мукачево, до Мукачева, незалежно від того, де цей пацієнт проживає. Це ж стосується і інших таких планових лікувань. Ну, але зовсім інші правила вже для пацієнтів, які є в невідкладних станах. Тут вже дійсно ми пропрацювали це питання. Зроблений маршрут пацієнта. Ці маршрути пацієнта госпітальною радою затверджені. І, до прикладу, якщо є інфаркт міокарда у пацієнта, то з інфарктом, з гострим інфарктом міокарда пацієнт везеться тільки в два заклади. Тобто в Хуську районну лікарню, де є ангіограф і можуть йому зробити стентування, коронографію, або в обласний кардіодиспансер. З інсультом хворі також проведена їхня маршрутизація, і пацієнти будуть вестися швидкою допомогою тільки в ті заклади, де є візуалізація інсульту. Тобто є ЕКТ, є МРТ, а не просто сліпу щось там діагностувати, не знаємо, що діагностувати. От. Пологи також. Тобто є чітко вже тепер розроблена ця схема. Дуже важко буде всім привикати до того, що є певні вимоги, і їх треба так виконувати. Але виконувати треба і пацієнтам, і медикам. Ви щойно назвали, ну, зачепили тему інфарктів, інсультів, так. Пологи. Це якраз ті сфери, на які більше будуть виділяти коштів. Ну, закладено, принаймні. Чи ні, все ж таки. І онкологія, наскільки от я пам'ятаю. Ну, я би не сказала, що коштів, ну, може, це загально така медична незадоволеність тарифами. Ми думаємо, що ті кошти, які закладені, до прикладу, на інфаркт, їх недостатньо. На хірургічну послугу теж їх недостатньо. Тому що там на хірургічну випадок, операцію 4 тисячі плюс коефіцієнти в залежності від того, яка хірургічна ця операція, то їх не буде хватати. Тому що є дуже складні хірургічні операції, до прикладу, взяти нейрохірургію. То ми всю цю суму абсолютно не можемо вписатися. Або хірургія немовлят. Вона також дуже дороговартісна. Є і інші, судинна хірургія. Там, ну, взагалі, ми якраз це питання на колегії Департаменту охорони здоров'я піднімали, що це нереально вписатися в ту суму. І ну, я думаю, що ці тарифи будуть переглянуті. Будуть переглянуті ці тарифи, тому що з ними неможливо буде виконати ту умову, яку ставить перед нами НСЗУ і Міністерство охорони здоров'я про безоплатність послуги. Ще є у мене одне питання стосовно лікування хворих на туберкульоз. Тобто знаємо, от, що тепер закривають профільні заклади і також десь починається паніка. Тобто люди переживають, що не зросте от кількість хворих через те, що от фактично їх тепер будуть лікувати сімейні лікарі та терапевти. Ну, дивіться, звичайно, знову ж таки повертаємося до питання тарифів. Ті кошти, які виділені на оплату одного випадку туберкульозу, 20 тисяч, якщо я добре пам'ятаю, то цього недостатньо буде. Недостатньо буде, щоб в повній мірі надати йому тривалу стаціонарну допомогу. І тому потрібно буде цьому хворобу
хворому на доліковуванні бути у сімейного лікаря. Це і не має бути такою проблемою, якщо сімейні лікарі будуть виконувати, і пацієнт також буде виконувати всі ці рекомендації, які надає фтизіатр, то тоді не має бути проблем. Але це тут слово знову ж таки «бути». Як буде пацієнт до цього відноситися? Ми бачимо, що в нас є багато мультирезистентних форм туберкульозу, і це вони створюються тільки по тій причині, що хворі не приймають лікування такий тривалий час, як це по протоколу показано, і взагалі режим прийому медикаментів нарушають вони. Тобто, дійсно, туберкульоз, як неодноразово піднімав це питання обласний наш фтизіопульмонолог Василь Васильович Скрип, це є те складне питання, на яке треба було, напевно, більше уваги приділити. А щодо закриття тих закладів, звичайно, хворі не залишаться без медичної допомоги, тому що всі ті хворі, які лікувалися, значить, в довгому дотепер, вони абсолютно, та допомога буде їм надаватися в обласному фтизіопульмонологічному диспансері. Я вже не говорю про те, що наразі у нас уже рік стартував проект Україна-Польща, де за рахунок цього проекту отримали уже значне обладнання в диспансер наш, і ще це в прошлому році, цього року цей проект продовжується і починається будівництво великого фтизіатричного диспансеру в Нижній Апші. Тобто ми робили ці кроки уже з перспективою, що ці хворі, якщо завершимо цей проект, вони будуть і надалі мати можливості лікування, такі же, як просто в кращих умовах. Я просто хотіла запитати логіку от цього кроку щодо закриття. Тобто міністерство вважає, що забагато коштів виділяють на них, от чи можливо якась причина, що якщо люди довго перебувають з такими захворюваннями в одному місці, то воно аж ніяк не сприяє лікуванню? Міністерство. Позиція міністерства не є їхньою позицією, що ми мусимо закрити. Тобто в нас не змушують, але ми все рівно маємо обрахувати доцільність кількості ліжок, яка в нас є в області, і виходити вже із цього. Зрозуміло. Ну і з коштів також. Дорого. Дивіться, якщо брати витрати на охорону здоров'я в деяких державах в період реформи, то в Естонії це було 6,8 ВВП на охорону здоров'я в період реформи. В Франції це було 11% від ВВП на охорону здоров'я якраз в період реформування. На жаль, у нас це дуже низький показник, у нас всього 2,8%. І ви розумієте, тому ми так і переживаємо, медики, коли озвучують ту фразу за повну безоплатність. У нас є такі дуже сумніви, і є в нас дуже багато питань. Питань багато, завдання ще більше. Бажаємо вам успіху на цьому нелегкому шляху, оскільки живемо в такий час, реформування воно завжди, напевно, важко дається, але необхідно. Інакше не було б доцільності. Дякую, що завітали. Ще раз нагадаю нашим глядачам, хто до нас сьогодні завітав, очільниця Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. Дякую, що прийшли, що знайшли час. Прощаюся з вами. А вам, друзі, кажу також до побачення. Побачимось на цьому ж каналі.